Мої безмежні вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Як завжди у цей час, після випуску СТН, ми раді вітати кожного з вас в прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Єдність» пан Павло Тесленко. Пане Павло, ради вітати в нашій студії. Добрий день. Всіх киян ми запрошуємо обов'язково сьогодні долучатися до нашої розмови. 223-09-71. Саме за цим номером телефону ми чекаємо дзвінків. Я вже нагадаю, як я і проанонсувала, пан Павло Тесленко є представником комісії з питань ЖКХ та ПЕК, тобто опікується питаннями житлово-комунального господарства, а також опікується округом номер 54, це масив ДВРЗ. Тож, будь ласка, жителі цієї частини столиці, ми чекаємо на ваші дзвінки, будь-які питання, які стосуються повсякденного життя у вашій частині Дніпровського району, ми готові розглянути, і будь-які глобальні питання, які стосуються загалом міста і стосуються комісії з питань ЖКХ, ми, звичайно, сьогодні також готові від вас почути. Тож долучайтеся, 223-09-71, вже чекаємо на дзвінок кожного з вас. Так само традиційно нагадаю вам, що впродовж цього ефіру на ваших екранах буде адреса депутатської приймальні пана Павла Тесленка, а також її номер телефону. Ну і, звичайно, нагадаю, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Отже, пане Павло, ми почули у випуску новин, що впродовж тижня вже обіцяють нам налагодити зв'язок з Нафтогазом і дійсно увімкнути гарячу воду тим, хто чекає на неї вже по кілька місяців. Розкажіть, це так чи ні? Так, над цим питанням працює і наша комісія, і працює адміністрація Київська міська. На минулих сесіях ми прийняли дуже важливе рішення для міста Києва в регулюванні питання з Нафтогазом. І я маю надію, що всі кияни будуть з теплом, і ми зустрінемо зиму в нормальному стані. Хочу поставити вам питання. Збиралася сесія позачергова іще 5 вересня, для того, щоб вирішити це питання якомога раніше, попередньо. І тоді таке ж рішення не було проголосовано. Скажіть, чому? Тому що представники вашої фракції так само деякі не голосували, але проголосували пізніше за те ж рішення, яке фактично не було змінено. Дякую за запитання. Дійсно, ми мали змогу просто допрацювати це рішення. Було внесено десь приблизно 8 правок до цього рішення. Ці правки були опрацьовані разом з представниками різних фракцій, в тому числі і з фракцією «Єдність» вони були допрацьовані. Ці правки, на нашу думку, внесли дуже суттєві плюси до цього рішення. І після того, як ці правки були прийняті, ми підтримали це рішення, і на сьогоднішній день воно є. Наприклад, які саме конкретно ви маєте на увазі зміни? Там питання були юридичного характеру, уточнення, так, там питання були пов'язані з зверненням до Верховної Ради з приводу цього. Тобто там ряд, більше 7 правок, якщо я не помиляюсь, на сьогоднішній день. Тобто це виключно юридичні якісь нюанси? Так. Вони були виважені, вони були зроблені разом з, і під керівництвом нашої фракції, яка з Олександром Олександровичем Омельченком ми відпрацьовували, з профільним заступником Пантелєєвим ми відпрацьовували це питання. Тому ми вважаємо, що в такому вигляді рішення було більш досконалим, ми його і підтримали. Так, дуже дякую. Є питання, дякую. Слухаємо. Добрий день. Алло, доброго дня. Добрий день. Добрий день. Можна задати питання і подякувати Павлу Петровичу. Ми жителі мікрорайону ДВРЗ бачимо щодня, як іде ремонт дороги по вулиці Аматинській. Роботи вже на стадії завершення. Наш мікрорайон змінюється щодня на очах. То дозволила запитати, Павло Петрович, чи буде проведена робота з благоустрою парку ДВРЗ, зокрема відновлення тротуарної зони та входу до меморіалу Слава. Дуже дякуємо. Дякуємо за такий дзвінок вам. Я ще раз хочу нагадати, ми чекаємо сьогодні дзвінків з ДВРЗ. Будь ласка, жителі цього масиву, долучайтеся. У вас зараз ідуть величезні зміни на масиві, тож переконана, що у вас є запитання. Ми чекаємо. 223-09-71. Прошу. Дякую за запитання. Я хотів би проінформувати мешканців і киян з приводу і стану виконання капітального ремонту дороги по вулиці Алматинській. На сьогоднішній день, з останнього з вами ефіру, який відбувався, якщо я не помиляюсь, 15 травня. Так. І на сьогоднішній день виконання збільшили ми виконання на 30%. І воно на сьогоднішній день складає 75% від
проектної від проекту. На сьогоднішній день вже покладено 2 шари асфальту. Від початку вулиці і до вулиці Макаренко поклали вже 3-й фінальний слой асфальту на сьогоднішній день. До речі, навіть якщо вибрається фотокартки, які можуть це продемонструвати. Будь ласка, якщо є можливість, виведіть це на екран. На сьогоднішній день ми плануємо десь в рамках неділі, 2 неділь починати від Бородіна класти 3-й шар асфальту знову. Орієнтовно після цього робити вже дорожню розмітку. Хотів би також зазначити, що на 100% виконана дощова каналізація, повністю на 100%, тобто вона реконструйована і вона в робочому стані. На сьогоднішній день на 100% зроблені переїзди, безшумні трамвайні переїзди, які будуть давати нашим мешканцям спокій вночі, тому що багато нарікань до нашої приймальні приходило з приводу трамваю, з приводу того, що люди відчувають це. Але ми все ж таки зробили це, і на сьогоднішній день це буде безшумні переїзди, які дали можливість. На 60% зроблений бортовий камінь вже повністю на частині дороги. І я думаю, що десь орієнтовно до 3 жовтня ми будемо підключати контактну лінію і запускати трамвай. Вже той, який був відмінений. Тобто я можу сказати з гордістю про те, що найважчий період ми вже пройшли. Хочу також нагадати, що вартість всього капітального ремонту дороги складає 248 мільйонів в наш рідний мікрорайон. Це загальна, це загальна вартість. І тому, повернуся до трамваю, ми хочемо все ж таки після 3 жовтня запустити трамвай, зробити пробний запуск. Після того, як покажуть випробування, якщо дадуть нам дозвіл фахівці, запрацює вже трамвай. Якщо ми вже... Конструкцію трамвайної лінії ми ще обов'язково поговоримо. Я хочу звернутися ще раз до глядачів. Прошу, 223-0971. Жителі ДВРЗ, долучайтеся. Також ті кияни, у кого є питання з приводу теми житлово-комунального господарства в нашому місті, в нашій столиці, так само долучайтеся. Ми чекаємо дзвінків. Я, пане Павло, хочу ще трішки повернутися до теми опалювального сезону. Розкажіть ті нюанси, які зараз проходили в період цієї сутички з Нафтогазом, а також затримка гарячої води. Постачання гарячої води, вона породила питання, чи не буде подібна затримка взагалі опалювального сезону. Розкажіть, чи відбувається зараз підготовка і, можливо, вже зараз зрозуміло, коли, які терміни початку цього опалювального сезону? Дякую за запитання. Більше того, вона відбувається вже давно. Випробування йдуть, вони йдуть згідно графіка. Так, є питання, коли до нас приходить інформація щодо поривів після випробувань. Ці пориви роблять зараз певні технічні заходи щодо ремонту цих поривів. І на сьогоднішній день я можу впевненістю сказати, що Київ буде готовий до опалювального сезону. Тим більше, що і наша комісія, і адміністрація, і наш мер Віталій Володимирович Кличко уділяє цьому питанню дуже-дуже велику і багато часу. У нас, до речі, зовсім недавно відбулася велика нарада всієї нашої комісії з мером з цього приводу. Тобто були визначені основні напрямки в цій діяльності, і місто готується до опалювального сезону. Тобто, але дата, коли конкретно буде увімкнене тепло, ще невідомо? Зараз, я думаю, що фахівці повідомлять це трошки пізніше. Наскільки збільшилась відсотково кількість поривів цього року під час випробувань порівняно з минулими роками? Тому що говорять про те, що набагато більше зараз ми бачимо цих проблем і набагато більше потрібно латати, ніж ми бачили ці проблеми минулих років. Дивіться, проблеми були і минулих, і позаминулих роках, це правда. Я хочу зазначити, що мережі не ремонтувалися приблизно десь 60 років, і тому дійсно їх строк експлуатації вже давно-давно вийшов. На мою думку, треба підходити до мереж міста Києва ще більш ширше, тому що без мереж не буде можливості функціонувати місту. Треба залучати інвестиції, треба залучати фонди, треба залучати і власні кошти міста, робити модернізацію цих інженерних мереж, робити реконструкцію. Тим більше, що склад фахівців зберігся,
Да. Всі фахівці, які працювали до того в «Київенерго», зараз перейшли в наше комунальне підприємство, і вони працюють. Це великі, з великою літерою фахівці, які можуть запропонувати і технічні рішення, і, ну, і інше все для того, щоб місто функціонувало. Тому я буду ініціювати питання щодо залучення інвестицій в цю галузь, тому що вважаю, що це дуже потрібно на сьогоднішній день в місті Києві. Прийшов час до реконструкції і стратегічного підходу до цього питання взагалі і керівництва міста, і нас, і депутатів адміністрації. Ну, тобто, щоб ми вже не латали, так, а повністю замінили, так, зробили, так, все, так, нове і гарне. Так, дуже дякую, пане Павло. Слухаємо наступний дзвінок. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Павло Петровичу, я представляю батьківську громаду садочку 680. Дозвольте подякувати за облаштування нашого дитячого майданчика. Дітки дуже задоволені, з задоволенням ходять до садочку, задоволені яскравими ігровими комплексами. І скажіть, будь ласка, чи планується і в інших садочках мікрорайону облаштування ігрових майданчиків? Дякую. Дуже дякую за такий дзвінок. Дійсно, пане Павло, 670-й садочок, от я одразу подивилася і зрозуміла, що навіть я хотіла вам поставити подібне питання, тому що дуже багато було нововведень саме там. Розкажіть. Ну, я хотів тоді, ви знаєте, що я завжди готуюся до наших ефірів, тому я хотів би зачитати, що нам вдалося в цьому році зробити на базі цього садочку. І це як приклад для інших садочків. Угу. Такі роботи. Будівництво стадіону з резинового покриття. 12 тенівих навісів, які на сьогоднішній день не було в цьому садочку, ми це зробили. 12 ігрових комплексів з гірками, балансіри, каруселі, хатинки, лави відпочинку, 12 ігрових столів, пісочниці. Ну, тобто повністю реконструкція. Так, ми бачимо зараз якраз все. Так, це можна побачити, що повна реконструкція цього дитячого садочка, і це якби такий рівень, який б ми б хотіли транслювати на інші дитячі садочки. Я впевнений, що маючи вже такий досвід, ми будемо робити це і в усіх інших садочках нашого мікрорайону і мого виборчого округу. А скільки часу вам потрібно було, щоб зробити проєкт, пройти експертизу, закласти кошти і реалізувати? Це все зробили в цьому році. Тобто впродовж року? Так, впродовж того, що ми займаємося реконструкцією і капітальним ремонтом дороги, угу, і мостового переходу, але ж такі питання, як діти, це у нас завжди на першому місці, тому ми цьому приділяємо увагу. Скільки коштів це все? В скільки коштів це все разом обійшлося? Приблизно? Десь орієнтовно там 600 плюс-мінус тисяч гривень. Угу. Скільки приблизно подібних проєктів ви зможете закласти ще на наступний рік? Ну, ми плануємо ще два садочки. Ну, у нас ми зараз визначаємося з фахівцями, які саме, тому що, ну, вони всі, якщо відверто казати, потребують ремонтних робіт, тому ми зараз визначаємося з тими, які, ну, найбільше потребують. Угу. Ну, на наступний рік хочемо вже не один садочок, а два садочка зробити в такому вигляді, тому що вже отримали там певний досвід, зрозуміли, як це робити і в який спосіб, тому плануємо і на наступний рік. Тобто, фактично, тоді у вас мільйон потрібно буде закласти, так, ще так, зараз орієнтовно. Орієнтовно. Да. І я думаю, ви відчуваєте, що, скоріш за все, вдасться в програму соціально-економічного розвитку закласти ці кошти цього року. Ми будемо все робити для цього, щоб ці кошти були враховані. Угу. Так, дуже добре. А можливо, у вас є ще навчальні заклади, окрім цього одного садочку, які також пройшли якусь модернізацію цього року? Ну, у нас є 700-й садочок, який зараз відбувається термосанація цього садочку, тобто ми там займаємося утепленням і багато-багато інших. Ну, тобто ми займаємося всім округом, і я запрошую всіх бажаючих переймати в нас той досвід, який ми вже напрацювали, тому що, ну, якби є що повчитися. А школи? На сьогоднішній день у нас в плані дві школи, це 103-я школа і 11-та школа. Вони знаходяться вже в такому якби технічному стані, і ці школи потребують капітального ремонту. 103-я школа, ну, якби і добудова там буде відбуватися. 11-та школа, там також ситуація не найкраща, ніж 103-й, тому ми зараз плануємо залучити кошти щодо проєктування.
цих шкіл, і в наступному році зробити проєктування, пройти експертизу і вийти на тендер на будівництво. А є проблеми на вашому окрузі з чергами в школи? Ну, а як же, на кожному окрузі є такі проблеми, але в будь-якому випадку у нас, ну, ми якось їх вирішуємо, тому що, ну, діти є діти. Так, почули. Ну, ні, насправді, ви знаєте, приходять до нас депутати щасливі, які кажуть, що у них немає проблем з чергами в школи, то, в дитячі садочки. То, може, вони не хочуть казати. То... Можливо, скоріш за все. Ага. Так, дуже дякую. Вас слухаємо. Добрий день. Добрый день. Катерина, город Киев, 49-й округ, который остался без депутата. Меня интересует вопрос по горячей воде. У нас ТЭЦ-6. Нам сказали, что раньше 20 октября горячей воды не будет. Это Радужный, Воскресенский, Комсомольский, Лесной массив, Оболонь и Минский массив. Вот меня интересует конкретно по ТЭЦ-6. Я знаю... В центре города горячая вода есть. На Березняках, Русановке, на Богатой улице Луначарского тоже есть горячая вода. Значит, вы как бы в садиках, у нас дети грязные в школу пошли, у нас все поликлиники семейного лекаря без горячей воды. Значит, выходит так, что все богатые массивы с горячей водой, а бедные массивы без горячей воды. Мне интересует конкретно, что по ТЭЦ-6 с горячей водой. И еще... Насчет субсидий, по субсидиям, так сказали, нет горячей воды, нет субсидий, маленькие затраты, субсидий нет. Такая вакханалия, как по субсидиям в Днепровском районе, я еще нигде не видела. Дуже дякуємо за дзвінок, пані Катерино, вдячні за те, що дякую. Зателефонували. Дякую. Прошу. Да. Я почну з другого питання, з приводу субсидій. Це питання буде мною доопрацьовано, тому що також є звернення якраз по Дніпровському районі. До вас приходило з подібним питанням. З цього питання ми взяли його в роботу. Що стосовно першого питання, то я впевнений, що гаряча вода буде набагато раніше. Угу. Ну, я хочу запевнити людей і мешканців міста Києва, що і адміністрація, і депутати роблять все для того, щоб гаряча вода була раніше. Угу. Тобто до кінця вересня, не в кінці жовтня. Так, почули. Дуже дякуємо. Дійсно, ми сьогодні у випуску новин це почули. Я думаю, що мій колега Олекса Кіпкало ще сьогодні неодноразово на цьому зробить акцент, на тому, що пообіцяли, що впродовж цього тижня вже гаряча вода з'явиться саме у тих масивах, які ви перелічили. Тож чекаємо. Слухаємо вас. Добрий день. Ви в ефірі. Добрый день. Добрый день. Павел Петрович, я живу в Дарницком районе, на улице Бориспольской, 25А. Ежедневно езжу на работу на ДВРЦ. Mm-hmm. Конечно, приятно наблюдать за тем, как благодаря вам развивается инфраструктура этого района. Но нам в Дарницком районе очень не хватает такого активного депутата, потому хочу поинтересоваться. Планируете ли вы расширять свою депутатскую деятельность и в других районах? Спасибо. Дякуємо дуже за такий цікавий дзвінок. Прошу. Ну, маючи досвід це роботи на своєму виборчому окрузі, вже неодноразово до мене звертаються кияни з інших мікрорайонів. Ну, тому що фактично ми депутати від всього Києва. Так. Ви знаєте, в цьому році ми над цим питанням разом з приймальною якби задумалися і розробляємо там певні кроки для того, щоб можливо передавати той досвід і на інші мікрорайони, які вже ми маємо на своєму районі. Угу. Ну, тому що є чим поділитися. І я думаю, що якщо відповісти на це запитання, то так, ми плануємо розширяти свою діяльність, і ми плануємо все ж таки допомагати іншим мікрорайонам, а в першу чергу тим, які не мають свого депутата, які, ну, так виписано виборче законодавство. І, ну, я думаю, що ми будемо допомагати цьому. Але менш з тим, я правильно розумію, що до вас і зараз приходять кияни з інших округів, і вони можуть отримати у вас консультацію, правильно? Так, ми всіх приймаємо, і тому люди приїжджають навіть з там Радужного, навіть з інших куточків Дніпровського району. І ми кожного приймаємо, з кожним працюємо. Ви можете це особисто
перевірити. Ми вас запрошуємо також в приймальню і побачити, як ми працюємо. Так, дуже дякую. Це якраз питання до тих, хто сьогодні вже телефонував до нас з інших округів, і, можливо, у тих, у кого є питання з лівого берегу, з Дарницького, з Дніпровського району, з Деснянського району. Будь ласка, обов'язково долучайтеся. У вас на екрані буде впродовж ефіру адреса депутатської приймальні, а також номер телефону депутатської приймальні пана Павла Тесленка. Тож, якщо є будь-які питання на тему житлово-комунального господарства або, можливо, на тему життя на масиві ДВРС, долучайтеся. І, звичайно, чекаємо дзвінків до нашого ефіру 223-08-71. Будь ласка, будь-які питання, які вас турбують, готові почути. Отже, пане Павло, давайте поговоримо про ремонт все ж таки вулиці Алма-Атинської конкретніше. Отже, запуск трамваю, ви зазначили, він відбудеться... Орієнтовно після 3 жовтня. Угу. Тобто це буде підключатися контактна група, тобто буде подаватися напруга і буде пробний запуск. Тому я тішу надію, що у нас вже в жовтні піде трамвай. І я вже попередньо сказав, що найскладніший момент цього капітального ремонту разом з мешканцями ми його вже пройшли. А так, да, також хочу зазначити інше питання, яке я хочу анонсувати. І ми для себе там поставили нове завдання нашої приймальні – зробити повну реконструкцію наших трамвайних колій. Тому що в рамках капітального ремонту ми зробили безшумні рейки тільки в тих містах розвороту-повороту, там, де вони є на мосту. Але коли ми подивилися на цю технологію, подивилися на той результат, який відбувається, все ж таки спілкуючись разом з департаментом транспорту і запросивши Віталія Володимировича Кличко також на район, показуючи йому цю дорогу, ми все ж таки вирішили і маємо надію, все ж таки зробимо реконструкцію всіх трамвайних колій повністю. Орієнтовна вартість цієї реконструкції буде сягати десь приблизно 294 мільйона гривень. І зрозуміло, що це буде відбуватися там етапами певними. Ну, але ми Коли ви будете починати шукати вже підрядника? Дивіться, на сьогоднішній день ми хочемо при коригуванні бюджету закласти певні кошти для того, щоб і визначити підрядника в цьому році, і розпочати найскладніші моменти, найскладніші етапи цієї реконструкції вже в сьогоднішньому році. Таке у нас завдання, такі у нас амбіції, і я думаю, у нас вийдеться. Добре, от я, до речі, хочу ще повернутися на одне запитання до все ж таки вулиці Алма-Атинського і того, що ми зараз побачимо. Так. Впродовж процесу ремонту були запущені додаткові маршрути автобусні. Так, так. 33-й Т і 33-й ТК. Так. Розкажіть, тому що було питання до представників транспортної комісії, чи будуть ці маршрути, коли відновиться трамвай, прибрані? Тому що вони запускалися як тимчасові. Так, дійсно, коли ми вивчали ситуацію з транспортним потоком, то з'ясувалося, що за добу у нас іде десь приблизно 9600 транспортних єдиниць взагалі по нашому мікрорайону. Був фахівцями зроблений певний розрахунок, і ми дійсно запустили не один маршрут, а два маршрути, тому для того, щоб не було транспортного колапсу в процесі капітального ремонту дороги. Зрозуміло, що коли ми запустимо в повному обсязі трамвай, то ці маршрути, вони дійсно тимчасові, ці маршрути будуть зняті. Так, вони на сьогоднішній день мають незручності, тому що все ж таки трамвайне сполучення – це сполучення практично без корок, практично без зупинок, умовно кажучи. Це людина може планувати собі, тому що трамвай йде по своїй колії. А на сьогоднішній день все ж таки ситуація, яка складається там на Гната Хоткевича, і ті затори, які там є, вони ускладнюють дійсно проїзд цим маршрутам, якраз і 33-му, і 23-му. І так далі, вони дійсно ускладнюють. Тому я все ж таки
І фахівці якби обіцяють мені все ж таки до 3-го числа запустити трамвай. Ми всі цього чекаємо. Так, ну і тим паче вже сезон у нас розпочався, школярі їздять до школи, і дуже багато людей повернулися до Києва, вже чекають на нього. Так, дуже дякую. Я ще раз хочу наголосити, 223-09-71, будь ласка, ми далі чекаємо дзвінків, обов'язково долучайтеся. Отже, пане Павло, реконструкція трамвайної лінії. Це немала кількість коштів, та, яку ви зазначили. На скільки років передбачається цей проєкт? Чи на скільки часу взагалі? Ну, дивіться, орієнтовно це 2 роки. Угу. Це визначено проєктною кошторисною документацією. Орієнтовно це 2 роки. Зрозуміло, що в процесі цієї реконструкції будуть замінені всі трамвайні зупинки, будуть замінені там певні технічні якби елементи трамвайного напрямку. Зараз вже обмеження, можливо, або які стандарти вже зараз визначаються для майбутнього підрядника, того, хто буде виконувати ці роботи, для того, щоб ми могли розуміти, що дійсно ці кошти, це сотні мільйонів гривень, будуть виправданими. Саме головне, це те, щоб цей трамвай не заважав мешканцям. Так? Це так звані нові технології, які зменшують шумові наслідки від маршруту трамваю. Це саме головне, це наша основа, тобто ми хочемо це якби досягнути цього результату і зробити європейський, ну, якби безшумний, нормальний трамвай для того, щоб мешканці, все ж таки це спальний район, і на це дуже зважають мешканці і дуже просять зробити саме таку технологію. Яким чином він буде відрізнятися від інших подібних? Там є спеціальна безшумна технологія, це плити, які укладаються, ну, Буде вперше в Києві? Чи у нас вже є такі приклади? Можливо, буде і перше, тому що ця технологія, вона тільки з'явилася, і вона проходить таку апробацію. Угу. Тобто ви вже приблизно розумієте, коли буде визначений підрядник, і яким чином кошти будуть? До кінця цього року, я думаю, що підрядник буде визначений. Угу. Орієнтовно після 30 жовтня буде проведений тендер. І я тішуся надією, що мене підтримують мої колеги депутати, і ми при коригуванні бюджету виділимо перші кошти для того, щоб розпочати ці роботи. А початок вже фактичний буде наступного року. Року зможуть жителі побачити. Ми будемо все робити для того, щоб цей початок відбувся. Так, ну а ми, звичайно, будемо слідкувати за цим. Я ще раз хочу нагадати, 223-0981 – це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. Ми чекаємо дзвінки з масиву ДВРЗ. Будь ласка, обов'язково долучайтеся. І так само нагадаю, що Павло Тесленко є заступником голови постійної комісії Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Отже, пане Павло, минулого ефіру так само ми з вами говорили про великий проєкт. Це другий виїзд з ДВРЗ. І навіть декілька ЗМІ, які опікуються містом, конкретно зазначили про те, що визначили ваші слова, і конкретно зазначили про те, що експертиза проєкту вже зроблена, і є навіть виконавець робіт. Чи буде розпочати цей проєкт цього року, і, можливо, вже є якийсь процес? Розкажіть, на якому етапі зараз реалізація цих робіт? Так, дійсно, це великий проєкт, який буде з'єднувати Броварський проспект з вулицею Довбиша. Це дасть змогу транспортному потіку, який йде якраз з Броварів, з Чернігова на місто Київ через не доїжджаючи до станції метро, звертати наліво і їхати також на Харківський масив. І це питання розвантажує декілька транспортних вузлів. Це, розуміється і голова району Петро Васильович Анофрійчук Дніпровського району, з яким ми це питання опрацьовуємо і тішимо себе надією, що в цьому році також буде визначений підрядник по цьому напрямку, тому що дійсно, ще раз підтверджую, проєкт є, проєкт пройшов експертизу. І то виконавець не визначений ще? Він в процесі. Зараз відбуваються якраз торги, тому що це певна процедура, і ми чекаємо на це. Так, ми нам завершимо ще цю тему, поговоримо обов'язково про це, але зараз послухаємо дзвінок. Добрий день. Добрий день, прошу. Добрий день. Я хотіла запитати депутата про будівництво будинка на Пасхаліна 19. Угу.
коли буде здача, тому що відтягується, переноситься, які там плани на майбутнє. Дуже дякуємо за ваше запитання. Ми його обов'язково прокоментуємо, але після невеличкої реклами. Будь ласка, будьте з нами і не перемикайте. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії депутат Київської міської ради пан Павло Тесленко, заступник голови постійної комісії Київської міської ради з питань ЖКХ та ПЕК. Тож, будь ласка, ті кияни, у кого є питання з приводу теми житлово-комунального господарства, обов'язково долучайтеся. 223-09-71. Саме за цим номером телефону ми чекаємо дзвінків. І, звичайно, ми чекаємо дзвінків з масиву ДВРЗ. Будь ласка, жителі ДВРЗ, також не будьте байдужими до проблем вашого округу, округу номер 54. Ми чекаємо дзвінків і від вас. Зупинили ми наше питання, нашу розмову на досить цікавому питанні з приводу будинків на вулиці Пасхаліна. Прошу, пане Павло, ваш короткий коментар. Дякую. Ну, по-перше, це, якщо я не помиляюся, 56-й виборчий округ, тобто це, ну, але я знаю там ситуацію, там дійсно проблема, якщо не помиляюсь, ЖК Стародарницький, да, він якось так називається, люди отримали, заплатили кошти, ніяк не можуть отримати квартири. Те, що я знаю, що це стоїть на особистому контролі у Віталія Володимировича Кличко, тому я думаю, що там адміністрація це питання вирішить. Угу. Так, дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що ви залишили номер телефону, тому що на вашому окрузі є профільний депутат від «Солідарності», це Юлія Ярмоленко. Приймальня в неї знаходиться якраз прямо на вулиці Пасхаліна. Тож, будь ласка, якщо у вас є можливість, якщо ви залишили ваш номер телефону, ми обов'язково вас перекоординуємо. Але вона дуже детально вивчає подібні всі питання, і я переконана, що вона дасть вам конкретну відповідь з приводу термінів і, можливо, що відомо там з приводу цієї ситуації. Тож, будь ласка, якщо ви не залишили номер, знайдіть номер номер телефону Юлії Ярмоленко, його можна в вільному доступі знайти, громадська приймальня Юлії Ярмоленко, і зверніться до неї. А ми ж чекаємо далі дзвінків. Будь ласка, жителі ДВРЗ, долучайтеся, 223-09-71. Будь ласка, чекаємо будь-яких запитань. Отже, пане Павло, щоб вже закінчити тему другого виїзду з ДВРЗ, отже, ми з вами ще минулого ефіру визначили, що 2 роки буде достатньо того, щоб закрити цей проєкт. Але виявляється, що півроку тільки проходить пошук підрядника. Чи не затягнуться через це роботи? І чому так довго обирають людину, яка буде цим займатися? Ні, це не півроку пошук підрядника. Просто це було визначено там нашим графіком з цього приводу. Цей графік погоджений якраз з Київавтодором, угу. Тому воно відбувається якби в межах того графіку, який погоджений із депутатською приймальною, з адміністрацією, з Київавтодором. Тому просто є певні кроки, технічні кроки, які треба виконати, підготовку зробити і все інше. Для того, щоб це не були просто пусті балачки, а щоб це були реальні справи, от як у нас, наприклад, по капітальному ремонту по вулиці Алма-Атинській і по іншим другим питанням. Угу, угу. Тому цей проєкт рухається. Чи зрозуміло, скільки так. коштів загалом потрібно буде витратити на цей проєкт повністю? Ну, якщо не помиляюся, проєктно-кошторисна там десь орієнтовно на 200 мільйонів, орієнтовно, угу. так? Тому що там тобто десь менше, ніж реконструкція менше, трамвайних коліс? Менше, тому що там всього 2 кілометри, ну, як виявилося, ми порахували і по проєкту до Броварського проспекту. Я ж кажу, що це дуже така гарна, на мою думку і на думку фахівців, гарний проєкт, тому що він реально розвантажує багато транспортних вузлів, які на сьогоднішній день стоять в корках. Як виявилося, досить реалістичний. І досить реалістичний. А скільки на цей рік, от зараз, коли буде розглядатися проєкт бюджету, скільки ви плануєте закласти вже на наступний рік для того, щоб розпочати цей процес? Орієнтовно від 10 до 20 мільйонів гривень. Тобто для початку. Для того, щоб ми почали роботи якраз по території міста, ну, угу. тобто там підготовчі роботи, винесення в натуру, ну, тобто там є певні технічні кроки, які треба зробити ще в цьому році. Угу. Але я так розумію, що до кінця каденції ви плануєте закінчити повністю цей проєкт? Ну, ми будемо намагатися раніше.
Угу, так, ну дуже амбіційні і перспективні плани, зважаючи на те, що дійсно, якщо це такий реалістичний проект, про який ви говорите, будемо сподіватися, що так воно і буде. Дуже дякую. Прошу, 223-0881, будь ласка, долучайтеся. Я ще раз хочу наголосити, сьогодні у нас представник житлово-комунальної комісії, тож будь-які питання, які стосуються проблем житлово-комунального господарства, ми готові від вас почути. Долучайтеся. Продовжуємо, пане Павло, говорити про питання, які стосуються вашого округу. На вашому окрузі так само є лікарня, і я знаю, що в ній зараз проводиться ремонт, реконструкція. Так, розкажіть, так, яким чином і на якому етапі цей процес нині? Дійсно, у нас на мікрорайоні є 11-та клінічна лікарня міська. Зараз відбувається поточний ремонт цієї лікарні. Частково цей ремонт вже зроблений, і ми будемо при коригуванні бюджету все ж таки просити місто підтримати нас і виділяти нам кошти для того, щоб ми закінчили цей капітальний ремонт. Тим більше, що на базі цієї 11-ї клінічної лікарні був створений реабілітаційний центр для наших хлопців з АТО. Угу. І частково він вже має якби проведений ремонт, він вже готовий якби до експлуатації, але частково треба ще дофінансування для того, щоб завершити повністю і привести до ладу нашу 11-ту лікарню. Тому що ремонтні роботи там не відбувалися вже, мабуть, десь 35-40 років. А розкажіть детальніше, лікарні, що саме відбувало, ремонт? Так, що тобто саме? Повністю йде заміна, модернізація інженерних мереж, угу, повністю, пожежні системи, питання пов'язане з вікнами, питання пов'язане з стелею, з стінами, тобто повністю приводиться до ладу і робиться нормальна сучасна лікарня для того, щоб можна було обслуговувати наших мешканців. Угу. А реабілітаційний центр зараз він вже запрацював, тобто на тій частині, яка відремонтована, і багато хлопців, які приходять, вони і там проходять реабілітацію, тому що і географічна ця місцевість до цього підходить, тому що у нас багата кількість лісів, у нас багата кількість озер, і якраз там дуже правильно проходять реабілітацію. В наших майбутніх амбіційних планах щодо 11-ї лікарні є ще одна задумка, яка пов'язана з тим, щоб збудувати або добудувати ще один корпус якраз реабілітаційного напрямку, тому що вже зараз не вистачає місць для того, щоб якби обслугувати всіх і прийняти всіх, але ми все рівно там знаходимо можливості, тому у нас є на сьогоднішній день в планах розпочати проєктування якраз ще частинки 11-ї лікарні. Я думаю, що тобто користуються попитом зараз вже цей центр, і потрібно розбудовувати. Так, у нас там новий головний лікар, людина там фахова, яка займається, яка цим опікується, яка не байдужа до цього, тому якраз от разом з медиками, разом з керівництвом міськздраву, так, з пані Гінзбург, ми це питання обговорювали, і воно підтримане, тому ми будемо намагатися при коригуванні там певні кошти виділяти на проєктування цього корпусу. А в скільки коштів вже зараз обійшовся місто, центр для реабілітації учасників АТО? Ну, це невеликі кошти, це приблизно там 3 мільйони гривень, які виділені на ремонтні роботи. Тобто це виключно ремонтні роботи, це частина лікарні, яка була відведена конкретно. Так. А скільки буде коштувати в такому випадку добудова і ще? Я так розумію, що це буде окремий корпус, правильно планується? Так, це добудований окремий корпус. Є на це вже визначене місце, є можливість така запроєктувати і зробити це. У цій лікарні є відведена земельна ділянка, і ми хочемо дійсно там забудувати. Це, можливо, там 2000 квадратних метрів орієнтовно. Ну, там по кошторису буде визначатися експертизою ця вартість. Угу. А коли це можна буде зробити? Ми з вами сьогодні стільки перерахували амбітних проєктів, і майже кожен з них досить дороговартісний. І добудова корпусу – це набагато більше коштів, ніж просто зробити невеличкі ремонтні роботи вже збудованій будівлі для створення центру. І тут іще додаткові кошти. Розкажіть, скільки? Дивіться, додаткові кошти зараз треба для проєктування. Тому що це невеликі кошти, це, можливо, там мільйон чи півтора, умовно кажучи, для того, щоб запроєктувати даний комплекс і дану добудову. А далі ми будемо рахуватися з думкою бюджетної комісії, з можливостями, які є у нас і в місті, і якби намагатися далі реалізовувати. Проєкт, як правило, буде йти приблизно там півроку.
6-7 місяців проєктування, потім буде експертиза, потім будемо тішити надію себе, що отримаємо позитивний висновок, і далі буде прорахована кошторисна вартість після вже експертизи. Тому у нас це заплановано, ну і ми це робимо. На наступний рік? На наступний рік плануємо вже закінчити проєктування. Так, пане Павло, а тепер я хочу вам поставити питання. А скільки коштів взагалі в програмі соціально-економічного розвитку реалізованих вже є на масиві ДВРЗ цього року? Ну, якщо брати орієнтовно, то десь 300 мільйонів, там приблизно, ми так підраховували, місто витрачає. І я дуже вдячний за підтримку і адміністрації, і голову району, і профільних заступників. Тобто 300 мільйонів цього року на ДВРЗ? Орієнтовно, тому що вони ще в процесі. Деякі акти і роботи ще на сьогоднішній день відбуваються. Це і ремонти під'їздів, і встановлення вікон. Тобто всі ці програми, вони не зупинені, тому вони рухаються паралельно капітальному ремонту дороги по вулиці. Тобто 95% вони реалізовані, вони реалізовані, так. До кінця року вони вже будуть повністю 100% реалізовані. На наступний рік у вас в планах 300 мільйонів приблизно. Це тільки реконструкція трамвайної лінії, правильно? Так. 200-300 мільйонів. У скільки разів більше на наступний рік потрібно буде закласти коштів на масив ДВРЗ, щоб дійсно реалізувати всі ті плани, про які ми сьогодні з вами проговорили? Дякую за запитання. Дивіться, кожний проект має свої терміни. Тобто 300 мільйонів на наступний рік не потрібно. Потрібна частина цих коштів, тому що проект він розрахований приблизно на 2 роки. Ну, тобто 100 мільйонів. Так, орієнтовно така сума, тому що ну, є певні технічні можливості, нам треба буде знову перекривати рух, ну, тобто це також буде враховуватися, тому що ну, ми вже маємо досвід, тому ми знаємо, як далі рухатись. Ну, от десь приблизно так. І загалом, якщо підрахувати всі нюанси, які потрібно закласти у програму разом з цими проектами «Київпастранс» і інші, я так розумію, що це приблизно теж мільйонів 300-400. Орієнтовно менше трошки, орієнтовно десь 150-200 мільйонів, які треба буде для того, щоб модернізувати і зробити нормально мікрорайон, щоб він почав дихати, щоб він почав, тому що дороги – це подих, дороги – це життя. Це дає змогу розвиватися цьому району. Ви знаєте, є цікавий факт, коли зараз вже там 75% виконання цих ремонтних робіт по дорозі, і навіть те нерухоме майно і квартири, які є в цьому мікрорайоні, ну, там риелтори мені розказали, що піднялися в ціні там на 5%. Тобто люди розуміють, що буде і дорога ще одна, і що район розвивається. І це дуже приємно, тому що це якби на благо міста і для людей. Так, абсолютно вірно, але все ж таки ми розуміємо, що така величезна кількість коштів – це у відсотковому співвідношенні набагато більше, ніж виділяється на інші округи, повірте, навіть у Дніпровському районі. Повірте, що на кожний округ виділяються ці кошти, повірте, що… І питання тільки в тому, що… Де є підготовлена, якби юридично, ну я би сказав, визначив би ситуація. Ну, наприклад, у нас проєкт він був розроблений і пройшов він експертизу. Тобто багато проєктів, які розробляються і не доводяться до кінця, розумієте? І тому тут не можна казати, що це там справедливо або ні. Якщо в тебе готовий проєкт, якщо ти цим питанням опікуєшся, якщо ти досягнув там певної точки, досягнув певної мети, то місто з розумінням до цього відноситься, тому що не так, як виявилось, багато повністю готових на 100% проєктів, в які можна вкладати фінансування. Угу. Тобто ви маєте на увазі, що ті проекти, які відбуваються у вас на окрузі, вони найбільш ефективні, завершуються? Ми до них відносимося з такою увагою і доводимо їх до кінця, щоб вони не були наполовину зроблені. Тому що я вважаю, що бюджетний кошти – це не бюджетні кошти, це кошти киян, і їх треба витрачати ефективно і відповідально.
Так, абсолютно вірно. Ну, ми бачимо це за вашими проектами, що все розвивається, все працює. Будемо сподіватися, що таким чином воно і буде далі йти за планом. Дякую. За планом. Дякую. Ще раз хочу нагадати, 223-0881, жителі масиву ДВРЗ, долучайтеся. Так само пан Павло є представником комісії з питань ЖКХ, тож питання житлово-комунального господарства також сьогодні готові розглянути. Долучайтеся з вашими питаннями. Пане Павло, хочу повернутися до теми житлово-комунального господарства і поставити вам питання, як заступнику голови профільної комісії. До нас безліч телефонують глядачів з приводу, переконана, що це тема для вас не нова, розриттів, які залишилися від «Київенерго». Зараз ми бачимо, яким чином обговорюється кожен борг, який взагалі є від «Київенерго» з постачальниками газу та з іншими структурами. І тут постає питання у киян і, звичайно, у депутатів. Яким чином зараз чинити з кожним з цих розриттів? Все ж таки виділяти бюджетні кошти, намагатися індивідуально по кожному з цих розриттів закрити цю ситуацію, чи судитися з «Київенерго» і вимагати, щоб вони профінансували ці речі. Яким чином слід діяти? Розкажіть. Ви знаєте, треба, дякую за запитання, треба робити, ну, якби зразу дві справи. По-перше, йти юридичним шляхом і робити претензії щодо до «Київенерго» і вимагати через судову владу компенсації цих ремонтів, а з другої сторони частково виділяти кошти з бюджету для в саме тих містах, ну, в яких, ну, дійсно не можна не зробити. Кричуща це ситуація. Кричуща ситуація. Це нормальна практика, це нормальне управлінське рішення, тому що іншого шляху немає. Треба, ну, треба йти от паралельно цими двома питаннями. Тобто звертатися і до бюджетних коштів, ну і, звичайно, вимагати компенсації. Так. Так, повернемось ще до цієї теми після запитання. Слухаємо. Добрий день. Доброго дня, пане. Доброго дня. Тисленко. Доброго дня. Це Пражська, 28. Угу. Я в прошлому році задавав питання і хочу його повторити в цьому році. Значить, будинок 30, відкриті форточки зимою, а Пражська, 28, квартира холодно, скажімо так. Що можна з цим зробити? А мені спеціалісти підказують, сантехніки, що поставлені шайби і опечатані. Угу. Можна це якось підкоригувати? Два будинки рядом. Так. Ви обіцяли в прошлому році, я розберусь. Дуже дякуємо вам за дзвінок. Дякую за запитання. Я хочу повідомити, що цю частину, взагалі, от частину Дніпровського району обслуговує не наше комунальне підприємство КТЄ, так, яке на сьогоднішній день, ну, ми забрали ці теплові мережі у «Київенерго», а обслуговує така організація «Євророконструкція». Угу. Ну, тобто мало киян про це знають, вони всі, ну, якби люди думають, що це все «Київенерго» або там наше комунальне підприємство. І ми плануємо на ближайші, ну, якби найближче засідання нашої комісії викликати керівництво цієї організації щодо заслуховування і стану підготовки до отоплювачого сезону цієї частини. Вони обслуговують приблизно десь 1200 будинків в місті Києві. Угу, тобто угу. Це там чверть. Я так розумію, що це якраз на лівому березі. Ну, де якраз на лівому березі, зрозумієте. Тобто у нас там змінилося керівництво, ми зараз будемо там знайомитися з новим керівництвом і налагоджувати ці питання для того, щоб отаких, якби, проблем, які є зараз в будинках, не відбувалося. В тому числі і як безпосередньо на Праскі 28, ну, те, що слухач, ну, якби, зараз зазначив. Тому там питання комплексне. А попередньо були у вас якісь, можливо, суперечки або, можливо, якісь непорозуміння з керівництвом цієї компанії? Ну, ми тільки почали з ними, якби, контактувати з цього приводу, тому що там, я ще раз скажу, змінилися керівництво. Так, але до цього вони так само обслуговували. Вони обслуговували. У нас є претензії до цієї, ну, якби, до якості обслуговування, є претензії, до які до нас, по яким до нас звертаються мешканці, угу, які не доотримують ті
послуги, за які вони сплачують. Тому ми запланували на найближче засідання запросити це керівництво і почути їхню думку з цього приводу. Так, але ми почули щойно, що глядач нам зазначив, що він ще рік тому звертався з подібним проханням. Я так розумію, що рік тому у Євророконструкції було минуле керівництво, правильно? Чи спілкувалися ви з ним на подібні теми і яким чином вони зазвичай відповідали? Спілкувалися, багато питань були вирішені. Ну, тобто, багато питань були вирішені. Дійсно, там є технічні проблеми, ну, яке, наприклад, керівництво при з'ясуванні того чи іншого питання з'ясувалося, що так можливо, наприклад, їх виправити, так, тому що те, що було при попередньому огляді, наприклад, неможливість встановити там тепловий лічильник, чи ще ряд таких питань. Коли там була створена наша комісія, ми виїжджали і дивилися на ці будинки, ну, з'ясовувалося, що, ну, якби можна це зробити, там складно, але все інше, ну, але все рівно це можна виправити і зробити цю ситуацію. Повірте, що та кількість, величезна кількість будинків, вона потребує там багато часу, ми на це уділяємо свій час, і, але ми якби намагаємося робити це комплексно. Тобто є організація, яка за це відповідає, це невідповідальність в даному випадку там, чи мешканців, чи там, в даному випадку там, адміністрації, це відповідальність експлуатуючої організації, яка за це бере кошти, тому, будь ласка, надавайте якісні послуги. Так, абсолютно вірно. Так. І, пане Павло, залишається кілька хвилин, і я хочу, щоб ми повернулися з вами зараз до питання розриттів, і ви порадили нашим глядачам, як максимально ефективно, якщо людина розуміє, у нас дуже багато дзвінків подібних зі Святошинського району, та й взагалі з усього міста, яким чином максимально ефективно діяти, до кого найперше слід звертатися і кому писати звернення, для того, щоб людина точно знала, що вже цього року в бюджет буде закладено, вирішення цього питання. І що і до Київенерго звернуться з судовим позовом, можливо, і що бюджет так само, що місто буде опікуватися цим саме локальним місцем. Дякую за запитання. Я хочу зазначити, що в цій депутатській каденції комісія з питань ЖКХ, ну, в 4 рази більше по складу, ніж в минулих каденціях. Тобто проблематики ЖКХ зараз приділяється і місто приділяє дуже велику увагу. Враховуючи ваше запитання, я б порадив звертатися напряму до нас на комісію, тому що це найефективніший спосіб для того, щоб з'ясувати, зробити певні контрольні там кроки з приводу контролю і за виконанням потім цієї проблематики. Тому комісія у нас працює. Тобто не до голови району, дивіться, а краще за все, краще, все ж таки до комісії. Я би порадив звертатися до комісії. Ми завжди розглядаємо ці питання. У нас завжди той, хто приходить на наше засідання, має можливість виступити своєю проблематикою. Я чому на початку своєї доповіді розказав, що в комісія фахова, тому що дійсно люди небайдужі. У нас там мінімальна заполітизованість в комісії, всі направлені на таку господарську діяльність для того, щоб вирішувати ці питання. І всі ті мешканці, які приходять на цю комісію, отримують і можуть безпосередньо поспілкуватися і з керівництвом міста, і безпосередньо поспілкуватися з керівництвом департаменту ЖКХ міста Києва, і з керівництвом комісії, з заступниками. І багато таких питань вирішується. Ну, звичайно, це вже інший рівень розголосу, і, звичайно, буде приділятися більше, всіх запрошую, більше, більше уваги проблемі. І розкажіть, коли у вас особистий прийом і куди до вас звертатися? Так, Алматинська, 103/1, кожна середа особистий прийом, мешканці знають. Тобто завтра у вас буде особистий прийом? Так, після обіду. Так, дуже дякую, пане Павло. Дякую вам. Вдячна за розмову. Дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Було дуже цікаво послухати певні фахові нюанси, які ви сьогодні нам розповіли. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Єдність» пан Павло Тесленко. Вам дякую за те, що ви активно долучалися. Завтра на вас чекає ефір депутатської приймальні о 15:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ», будьте з нами і до зустрічі.